Сьогодні в гостях у мене Руслан Кошулинський, головний сержант Збройних сил України, голова секретаріату «Свободи» і колись заступник голови Верховної Ради України в 2012-2014 роках. Пане Руслане, доброго вечора, рада вас бачити, дякую, що ви приєднуєтеся до нашої роботи так само. Слава Україні! Героям слава. Поки ми спали, минулої ночі Росію атакували безпілотники, вибухало і були пожежі, і велика кількість областей була під прицілом. Ленінградська, Орловська, Брянська, Смоленська, Тульська області Росії минулої ночі відчули, що таке війна. Скажіть, будь ласка, коли настане критичний момент, що у росіян почнуться панічні атаки, і вони відчують сповна, що таке війна, і почнуть якось адекватно реагувати на це? Ну, я би не тішив себе ілюзіями, що там можуть бути якісь колихання народні, щось вони будуть хотіти, так би мовити, від своєї влади. Влада їхня – це відтворення їхнього мислення. Будьмо щирі, більшість населення Московії тішиться за ту війну. Єдина проблема, що вона трошки неуспішна для них. Але якщо б вона була успішна, нічого би не ставалося. Вони би тішилися далі, що в нас гинуть діти, гинуть люди, нас бомблять. Для них це є нормально. Там вже якісь проблематики соціальні. Це як в тому анекдоті москальському. Каже, тато, горілка в нас в Москві тепер буде коштувати 1000 рублів. Ми що будемо? Ти будеш менше пити? Ні, діти, ви будете менше їсти. Вони такі є. Вони точно такі, як їхній Путін. Тому не тішмо себе, що вони вийдуть на протести. Єдиний варіант, те, що зараз може статися, це національні коливання, колихання в національних суб'єктах. Те, що зараз ми можемо побачити на далеких там просторах Московії. Можливо, там станеться, що ось так буде, що національні якісь автономії захочуть від'єднюватися і показати свою незалежність. Все решта, все підконтрольно, і все решта сприймається населенням ті дії, які проводить їхня влада. Вони точно так само відповідальні за свою владу. Вони її обирали, вони її підтримують і 2 роки не виходять на протести і не вийдуть на протести. Знаєте, я сьогодні читала цікаві матеріали західних аналітиків, візіонерів, так би мовити. І вони сходяться до того, що за ці роки відбулася дегуманізація російського суспільства. Що вони тішаться від того, що помирають їхні сусіди, що їх вбивають і так далі. І для цього Путін придумав виправдання, що ми тут нацисти в Україні. Якщо це розуміють на Заході, які ризики вони бачать в майбутньому, як ви вважаєте? Ну, Захід, як і кожна країна, думає перш за все про свої національні інтереси. Все решта є вторинне. Отже, Україна є до потреби як бар'єр, який не пустить незрозумілого на голову хворого, з яким неможливо домовитися, який не розуміє цивілізованих взаємин, навіть грошових взаємин, який поставив собі якусь ідею відновлення могутності колишнього Радянського Союзу. Тому нашим західним партнерам ми є дуже до потреби. Єдине, що вони не дуже хочуть допомагати грошима, бо це б'є по політичному рейтингу. Ну, розуміємо, що гроші до України – це значить зменшення соціальних стандартів, які є в достатньо заможній Західній Європі, скажімо так, чи в Сполучених Штатах Америки. Це завжди проблема. Чому я маю віддавати свої гроші кудись там далеко, яка там Україна, що мені тут, а в мене тут, от, розумієте, податки трошки збільшуються. Тобто в них свої проблеми, вони виходять з того, але ми вже виходимо, що на 2-му році війни, повномасштабної війни, вони вже це розуміють, що легше, дешевше, отак, дешевше, давати нам гроші, озброювати нас, ніж давати своїх солдатів, своїх громадян на війну з московитами.
Оце вони вже зрозуміли. Знаєте, глибоко, вони це, можливо, і зрозуміли, але з запізненням розуміють і говорять, що Європа має готуватися до війни з Росією, можливо, через 5 або й 10 років. І НАТО проведе наймасштабніші навчання з часів Холодної війни. У мене питання, навіщо готуватися до війни через 5 і 10 років, якщо можна зараз вирішити проблему? Можете пояснити? З огляду на багато факторів. Отже, не всі переконані в нашій перемозі. Будьмо щирі. Не всі європейські, особливо європейські, наші партнери впевнені, що ми переможемо. Я вже не говорю про таких відчайдухів, які повністю на підтримці там чи Угорщина, чи Словаччина, нове їхнє і старе керівництво, яке чітко проводить промосковську лінію. Звісна річ, вони багато років жили, співпрацювали, заробляли з Московії величезні гроші. Згадайте «Північний потік-2», який діяв і вже після 2014 року. І як вони його будували, і як обманювали нас. І як закрили очі на те, що в нас забрали силовий спосіб Крим. Тобто вони нормально жили з тим клятим диктатором, але вони з ним заробляли гроші. Тому дивуватися, що вони там важко до них доходить, ну це звісно, що важко доходить. Ну як вам капає в кишеню прибуток, а тут раз вам треба від цього відмовитись. Заради демократичних принципів, що вище, демократичні принципи чи національні інтереси? Національні інтереси вище. Ну от щодо національних інтересів, мені здається, що в Європі зараз така дуже тривожна ситуація. Ми спостерігаємо за тим, що відбувається в Польщі, які там акції протесту і стосовно України, хоча вимоги ставляться, на які Україна не впливає. Тобто це внутрішньо-польські питання, внутрішньо-румунські питання вирішуються через блокування кордону з Україною. Ну це дивна ситуація. Ну і в Німеччині. Пані Ларисо, не дивна. Уявіть собі ситуацію. Український чорнозем. Порівняйте якість ґрунтів України і Східної чи Західної Європи. Від Португалії до Нідерландів чи до Польщі. Отже, вони давно порахували, що якість і ціна сільськогосподарської продукції, якщо Україна війде до Європейської унії, вона повністю знівелює сільське господарство Західної Європи, яке є дотаційне. Вони це прекрасно знають. Технології сільськогосподарського виробництва, західні технології, які на їхніх дуже збіднілих ґрунтах дають неймовірні хороші результати, якщо цю технологію на наші ґрунти, крапка, всі фермерські господарства будуть збанкрутілі. Вони це знають. Тому війна, не війна, вони думають про власну кишеню. Тому так довго і так важко нас не хочуть прийняти в Європейську унію. Тому що буде дуже важкий колапс, тому що буде дуже великі страйки, особливо сільськогосподарських виробників. Тому, ну, будьмо щирі, вони думають за свою кишеню. Їх більше поки що нічого не цікавить. Давайте поговоримо про політичні процеси в Європі. Це теж дуже цікаво. От сьогодні ми в новинах розповідали про те, що у Німеччині пройшов велетенський мітинг проти політичної сили, яка називається «Альтернатива для Німеччини». Фашистська ідеологія, напівфашистська ідеологія цієї політичної сили підтримують Путіна, підтримують анексію Криму, підтримують виселення мігрантів із Німеччини, виселення людей, які отримали притулок у Німеччині і так далі. Ну, бачите, з якими гаслами. Німці реально бояться повернення цієї, ну, такої ідеології в свою країну. Вони досить довго вигрібали і вихаркували Гітлера із своєї історії, із своїх голів, із своїх родин і так далі. І от Німеччина знову йде по другому колу. Як ви це сприймаєте? І наскільки, на вашу думку, великі ризики, що такі крайні праві партії будуть приходити до влади? Пані Ларисо, тут проблема Німеччини в тому, що так звані старі консерватори або старі праві, ХДС, ХСС, настільки знівельовані, зауважте, що їхній блок – це багаторічне керування Німеччиною. Це є Меркель. Уявляєте, наскільки вона була близька з Путіним? Тобто, враховуючи те, що класичні консерватори настільки полівіли,
залібералізувалися і співпрацювали з Путіним, що не дивина, що така кількість пропутінських партій, партійок, скажімо так, почала виникати. Враховуючи те, що глобалізм перестав бути тою ідеологією, яку, скажімо так, просували в маси, і вона вимерла, враховуючи те, що ковід показав, що глобалізм давно вже вмирає. Тобто всі почали закриватися. Що є по Німеччині? Сьогодні на тлі от цього такого надто пропутінського умовного і лівізованого класичного починають утворюватись нові партії. Класичні нові консервативні партії, консервативно-ліберальні партії. І зараз оце колишні старі ХДС, ХСС, вони будуть мати нові, з них будуть творитися нові праві класичні німецькі партії. Тому я не вбачаю великої проблеми от в цьому, скажімо, яко пропутінській організації. Не буде Путіна, не буде цих організацій, не буде фінансування. Оце найосновніше в тих політичних силах. А класичні праві сили, які є в Німеччині, вони будуть мати своє відтворення в нових політичних силах, які вже заявили про своє бажання створюватися в альтернативу бездіяльності ХДС, ХСС. Свобода – класична права політична сила? Так, це класична консервативна націоналістична сила, яку можна прирівнювати до класичних європейських консервативних партій. Ви знаєте, як в Росії ставляться до свободи, як називають вашу політичну силу? Ви знаєте, мені так байдуже, як вони нас називають. На цьому тижні в Росії постановили, що символіка ОУН УПА і гасло «Слава Україні» є нацистським гаслом і нацистською символікою. Що можете сказати натомість? Завдання України, щоб такої структури державної, як Російська Федерація або Московія, яку нам назву треба вертати, не і перестало існувати. На цій території має відбутися поділ за національним, скажімо, рельєфом географічним. Ті національні об'єднання, які є, тільки після цього ми зможемо спати спокійно. Коли коло нас не буде цього імперського ведмедя, який постійно буде на нас зазіхати. Іншого варіанту в нас немає. Тому, що би вони там не говорили, які би там вони там рішення не ухвалювали, це все вторинне. Їхнє основне бажання – знівелювати Україну як державу і українців як національність загалом. Оце їхнє завдання імперського. Не буде імперії, тоді буде нормальна Україна. Буде імперія, ми завжди будемо мати проблему з війною, яка може бути. Ви практично цитуєте Медведєва. Він також сказав на цьому тижні, поки буде існувати Україна поруч, поки буде повторюватися війна через 10 чи через 50 років. Тобто тут, знаєте, або ми, або вони. Краще, звісно, щоб вони. От. Багато політиків і на Заході, зокрема, говорять, що проблема – ядерна кнопка в Росії. Якби не ядерний арсенал, з цією країною простіше було розбиратися, з війною було б простіше, реакція Заходу була б не такою. Україна – єдина країна, яка відмовилася від ядерної зброї добровільно. Як змусити Росію демілітаризуватися в цьому напрямку? Отже, ніякі домовленості не працюють. Як ви зауважили, війна, яку розпочала ще в 2014 році Московія, показала, жодні документи не працюють, жодні інституції не працюють. Ні ООН, ні ОБСЄ, ні Будапештський меморандум, що завгодно, не працює. Тільки працює сила, перш за все військова сила. Тому, щоб заставити, треба, щоб вони програли. Щоб, скажімо так, шантажувати вони вже не будуть. Базові країни, які у світі гарантують ядерну безпеку, Сполучені Штати Америки, Китай, Велика Британія, Франція, чітко сказали Московії, не дай Боже вам подумати про це. Тобто, не дай Боже, ви застосуєте чи тактично, чи стратегічно.
тактично ми говоримо про те, що це може там постріл з 152-міліметрової гармати, типу там чи гіацинт, чи я говорю про 2,5, 2,7, чи піон. Тобто ці самохідні установки можуть стріляти ядерними боєзарядами. Це, умовно кажучи, там 40 кілометрів. Це тактична ядерна зброя. Якщо ви це спробуєте, ну це значить клич всьому світові, цивілізованому світові вас знищити. Після цього, як бачите, протягом останніх там року вже такої бравади і крику зі сторони Московії, що у нас є кнопка, вже немає. Вже тихенько сидять і думають, як забезпечити себе іншою зброєю, а не ядерною. Може, тому що Путін щиро вірить в свою перемогу, йому не потрібна ядерна кнопка. Зараз він оголошує, що він нікуди не піде з окупованих територій, там уже Росія закріплюється на віки. Про це він відверто говорить на останніх там нарадах зі своїми підопічними. От уже немає пафосних цих освобождень русських людей на території України, уже немає промову нічого, уже є просто загарбницька риторика. І тому ядерна кнопка вже не треба, він вже досягає того, що він хоче. Отже, війна – це гроші, перш за все, окрім зброї. В них залишилися ще трохи грошей. Враховуючи те, що економіка їхня працює, але не так, як би їм хотілося, все-таки вони розуміють, що треба зараз зупинитися на тому, що є, бо пізніше буде ще гірше. Європа вже зараз виходить на позиції виробництва зброї для України і для себе в достатній кількості. Бо останні там 30-50 років вони практично все знищили своє виробництво військової зброї. Окрім практично Сполучених Штатів, там, наприклад, і Туреччини, як членів НАТО. Всі решта, там, ну, Швеція ефективно працювала над своєю зброєю. Практично всі решта мінімізували будь-які видатки на озброєння і виробництво. Сьогодні за цей рік європейська спільнота виходить на позиції. І навпаки, Московія нівелює свої запаси, вже ходить по світу з простягнутою рукою, дайте, Північна Корея, Іран, в кого тільки вже не просять, в них не вистачає потужностей, відповідно, в них падіння, а в нас підйом. І вони це прекрасно розуміють, що в подальшій перспективі в них не буде можливостей, а в нас будуть сучасні можливості. І вони хочуть зараз зупинитися на тому, на що вони завоювали. Тобто все, стоп, їм це найкращий механізм, бо потім прийдеться програвати. Тому вони зараз будуть говорити, що завгодно, розповідати, що завгодно, зупиняємося, корейський варіант, там, де встали, їм вже більше нічого не треба. Наша влада говорить, що кінцева мета – вийти на кордони 91-го року, а потім можна вже говорити про якісь переговори ймовірні. Ви серйозно вірите в цей план? Серйозно Україна може повернути, ну, нехай Крим, можливо, Донецьку і Луганську область, які повністю русифіковані, які забиті ідеологічно російськими наративами, де виросло уже покоління, 14, ну, тобто з 14-го року, 10-річні діти, які не знали України, розумієте? От це велика територія, яка сіра зона для нас буде з величезною кількістю проблем. Як ви це бачите, як політик? Все буде добре. Крові зрадити не можна, сказали. Це найкращий коментар. Згадайте наших класиків. Нагадаю вам, пам'ятаєте запах полину? Як згадався запах полину, так і згадав, хто він, і що він, і звідки він. Тобто, механізм повернення, ідеологічного повернення наших людей, звісно річ, він має бути відпрацьований, звісно річ, має бути термін, люстраційний період, коли ця територія і ці люди не будуть допущені там до виборчого процесу, до обрання влади, а їх перевірять на лояльність, на те, як вони співпрацювали чи не співпрацювали з ворогом, чи допомагали ворогові знищити українців, чи вони просто проживали. Звісно річ, цей механізм переходу буде поступовий. Але це є наші люди, і їх треба повертати. І оце завдання держави. Чомусь Німеччина не відмовилася від східних кордонів, які були окуповані. Вони чекали і забрали свою територію, і забрали своїх людей, повернули.
Чомусь Південна Корея не відмовляється від людей Північної Кореї і все-таки надіється повернути свої території. Ніхто від цього не відмовляється. Тому завдання українців, та ми ж це тяглість поколінь. Не наше покоління тоді, наступне покоління це зробить. Ми ж не вічні, ми вічні тільки у передачі. І мертвим, і живим, і народженим. Наші діти це зроблять, наші внуки це зроблять. Але це ж наше буде. Давайте поговоримо про воєнні справи. Як ви вважаєте, що зараз найбільше дратує військових? Ну, це таке відчуття такої несправедливості в суспільстві. Оце коли одні воюють, а одні десь там жирують. От то це найбільше дратує. Коли ти завжди чуєш, що щось там, хтось накрався, хтось втік, десь воно так. Оце відчуття, ну, неприємне відчуття. Особливо для тих людей, які віддаються цьому, тобто не пішли в насильно, умовно кажучи, а пішли з перечуття свого. І ти коли чуєш постійно, хтось там втік, в когось там мільйон накрався на армії. І в принципі такого, щоб так когось покарали і не видно. Оце найбільше дратує. Заяви і незрозуміла ситуація з мобілізацією і з законопроектом щодо мобілізації. Сьогодні Зеленський знову в інтерв'ю західним медіа сказав, що, на його думку, не треба 500 тисяч, значить, мобілізація має бути справедливою, хто довго воював, вже мав би право відпочити. Ну, от такі, от, знаєте, ну, як на мене, досить популістичні тези від президента. Чому так відбувається, як ви вважаєте? Ну, скажімо так, дозвольте мені не коментувати командира, називається. Ой, так. Я трошки заплуталася в субординації, зрозуміла, так, знімається питання. Отже, ситуація наступна. Я думаю, що сьогодні законотворцям треба дуже активно попрацювати над зміною законодавства і відновлення суспільної справедливості. Особливо в період тих, хто ухилянтів, які втік під час оголошення воєнного стану, після 22 лютого, людина, яка виїхала за кордон, свідомо втікла, от з тими людьми треба діяти. Тобто, щоб під їхніми ногами горіла земля, де б вони не були. Тобто, кримінальне переслідування, яке має бути як в Україні, так і за її межами. Це є подача в Інтерпол, це позбавлення їх громадянських прав, позбавлення їх через зміни до закону кримінального кодексу, не дати право їм голосувати. А голосування будуть, вибори будуть. Нікуди не дінемося ми від цього, від демократичних устоїв. Тобто максимально сприяти тому, щоб українці в Україні, які щиро віддають своє життя, здоров'я, сили, гроші, хто де, на кожен на своєму місці заради перемоги, мали сатисфакцію, що ті, хто втік, ухилянти, мають бути покарані. Найбільше покарання, окрім смертної кари в середньовіччя в Україні, у відповідності до Литовського статуту, виволокання. Тобто ті люди, які створювали якісь, ну, дуже важкі злочини, їх виганяли за межі громади і за межі держави. Це було найстрашніше. Це втрата честі, це втрата родинної честі. Це дуже страшне покарання. Отже, таке покарання має бути сьогодні з тими ухилянтами. Уявляйте собою, що сьогодні ті, які повтікали, і вони сьогодні знімають свої там маленькі відео і показують в соцмережах, які вони розумні, що вони це зробили, заплатили декілька копійок в доларах якимось там людям, які це їм допомогли зробити, а які ви дурні, які там залишилися. От що зараз формується, що хто розумний і хитрий, той втік, а хто дурний, той пішов на службу. Ось що ми маємо знівелювати законотворчою діяльністю. У нас є величезна проблема з громадянством. Знов передаю привіт прихильникам подвійного громадянства, потрійного. У нас було потрійне найкраще. Хто зараз прокричить, давайте прокричимо про подвійне громадянство, поговоримо. Ми навіть зараз не можемо позбавити цих людей. Сьогодні вони не виконують базового, що написано в суспільному договорі в Конституції. Захист своєї вітчизни. Не дуже багато обов'язків громадян України. Там 4 статті на всю Конституцію. І перший є обов'язок захищати свою країну. Не виконуєш його, ну то які ти маєш мати громадянські права? Позбавляти їх громадянських прав.
не дати балотуватися, не дати обирати, не дати посідати посад в майбутньому, забирати їхню власність через суд і домовлятися з країнами, нашими партнерами, щоб вони не приймали їх, не давали їм притулку, щоб вони не могли спокійно жити на соціальні пакети в заможній Західній Європі. То, що вони зараз і роблять, чи в Америці, чи в Західній Європі. Хочете виїхати, будь ласка, в третій світ, куди там маєте пахати, щоб вас там чутно не було, десь в Європі. А вони ж добре заможно живуть зараз. Вони отримують якісь там кошти від місцевої і центральних плат держав, де вони виїхали. Показують, що вони емігранти, щоб їм платили, сидять на дотаціях, і все в них гаразд, замість того, щоб бути в Україні. Отже, якщо влада зможе показати отаке переслідування, показати, як ті, хто зраджують, будуть покарані, це буде яскравий прапор для всього суспільства, що справедливість є. Угу. Я, слухаючи вас, прочитала чат. Вам дякують за захист. Бережи вас Боже. Вітаю з поверненням, чекав дуже, пишуть вам. Ну і багато дописів дуже вдячних. У нас от така інформаційна бульбашка, бачите, в якій ми живемо. Поки що ніяких не набігло до нас злих коментаторів і промосковських коментаторів. Ботів, так. От вилакання ми говорили, це є бан. От то, що ми знаємо, відправити у бан, оце з французького оголошувати бан. Бан'єр, здається, воно так і звучало. Угу. Оце є, оце покарання банувати. Виселити. Оце звітом. Угу. Так. Оце висилання, оце найбільше покарання, оце бан. Це так колись називалось в середньовіччі, і зараз це слово у нас трошки має іншу структуру, але в принципі таке саме, відправити в бан. Сьогодні західна преса проаналізувала, що Україна будує фортифікаційні споруди, окопи і укріплення, і там командні пункти по лінії фронту 1000 кілометрів. При тому там спеціальна логіка побудування цих всіх фортифікаційних споруд. Що це означає? Ви як військовий, поясніть, будь ласка. Це означає, що ми серйозно готуємося до оборони, а не до активного захисту? Чи ми просто виправляємо помилки, які були зроблені, коли для наших військових не було побудовано таких от відповідних укриттів? Отже, ви добре сказали, пані Ларисо, ми серйозно готуємось. У війні треба бути готовим до всього. Відповідно, готуйтеся, вчіться, налаштовуйтеся, все може бути. Ми можемо тимчасово втратити якусь територію, потім назад забрати. Тобто, чим більше ми підготуємо проблем для ворога, тим буде краще. Тобто, ясно, що війни не перемагаються там у небі літаками чи на морі кораблями. Перемоги на війні – це тільки на землі. Щоб не пустити, не допустити, щоб він знав. Він ж також бачить цього. Він ж також розуміє. Ми маємо готуватися при будь-яких обставинах. Щоб всі це розуміли, в нас не пройде ніхто. Подивіться, як готується Ізраїль, як готується Швейцарія. По всій країні Швейцарії, як зроблені, скажімо, бетонні доти, дзоти, як це все давно в них ці всі лінії забезпечення, вони давно вже готуються. Тому спокійно це треба робити. Невідомо, що нас очікує, що чекати від Московії. Ми ж не знаємо, що завтра може бути. Хто ще завтра може війти в війну? Взагалі світ входить в цикл воєн. Які можуть бути завтра трансформації? Невідомо. Тому краще підготуватися, ніж не готуватися. Хороший висновок. Дякую, пане Руслане. Спасибі вам за це інтерв'ю. Час пролетів дуже швидко, не зогляділася. Ще раз дякую. Руслан Кошулинський, головний сержант Збройних сил України, голова секретаріату «Свободи» і колись заступник голови Верховної Ради України. От бачите, яка карколомна кар'єра у пана Руслана.